Заслужений тренер України з боксу Анатолій Чумаков дає спортсменам настанови перед змаганнями. Діти, не поспішайте, м'яко відпрацьовуйте свої рухи. Нікуди не треба бігти. Ви відпрацьовуйте тихенько свою вправу і самі собі кажіть: я працюю над своєю технікою, красою рухів, і все буде добре. На красоту движення, у вас буде нормально. Наша цель всіх дітей, які тут знаходяться, і дівчаток, і хлопців. Наша мета – навчити дітей перемагати не лише у спорті, а й в житті. Що це не тільки йде в спорті, а це йде в житті. У нас діти знають, зачем вони сюди прийшли. У нас діти знають, для чого вони сюди прийшли. Наш девіз – вчитися перемагати і йти до перемоги. Девіз великий – це вчитися побіждати, йти к победі. Це фінальні тренування хмельницьких боксерів перед міжнародною матчовою зустрічю в Рівному. Туди команда виїхала сьогодні. Разом з хмельничанами в складі юніорської збірної області за першість змагатимуться спортсмени з Городка, Кам'янця-Подільського, Славути, Старокостянтинова та Шепетівки. На матчовій зустрічі з боксу в Рівному нашу область представляє 10 спортсменів. Половина з них – вихованці Хмельницької школи боксу «Авангард». Один із авангардівців у складі юніорської збірної області з боксу – кандидат у майстри спорту України Дмитро Маланчук. З білорусами розповів, боксуватиме не вперше. Я боксував з боксером з Білорусі на спарингах у нас в Хмельницькому, коли ми боксували з ним в минулий раз. Особливо нового нічого вони не показують, вони боксують так, як ми. Боксувати, я думаю, через ноги, через ліву руку і... Думаю, йти вперед і йти до перемоги. На початку року ми провели чемпіонат Хмельницької області, де визначили склад збірної юніорської. І на протязі цих 7 місяців ми вели їх і дивилися за їхніми результатами і за їхнім рівнем підготовки. Це буде такий, скажімо, досвід, необхідний для того, щоб боксувати на чемпіонаті України, який відбудеться в слідуючому місяці, 6-12 числа, в місті Кропивницькому. Матчова зустріч із боксу в Рівному триватиме один день. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.